У Києві поліція затримала злодія в законі на прізвисько Гега Озургецький. Це 42-річний уродженець Грузії, який нібито отримав український паспорт у Луганську 4 роки тому. Зловмисник збирався керувати в Україні організованими злочинними угрупованнями, а також брав участь у збірках кримінальних авторитетів, під час яких йшлося про сфери злочинного впливу. Українське громадянство злодія в законі скасували, а його самого видворили, заборонивши в'їзд на 3 роки. Він намагався в Україні впливати на молодь, втягуючи її в злочинні схеми, схеми злочинної діяльності по кражам з автівок, кражам з квартир громадян.